Карантин несе за собою як правила, так і відповідальність за їх порушення. Кодекси про адміністративні та кримінальні правопорушення парламент доповнив положеннями, які передбачають певну відповідальність. Незаконне розголошення персональних даних, порушення правил карантину людей, порушення порядку під час евакуації. За такі та інші дії передбачені як штрафи, так і обмеження чи позбавлення волі. Тож, якщо, наприклад, ваша кав'ярня і досі всередині приміщення приймає відвідувачів, можна чекати на покарання. Крім того, Рада у Кримінальному кодексі посилила відповідальності за порушення санітарних правил і норм, якщо таке порушення призвело до поширення захворювання. Якщо такі дії спричинили або завідомо могли спричинити поширення цих захворювань, карається штрафом від 17 до 51 тисячі гривень або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Одну таку справу розглянув Криворізький районний суд Дніпропетровської області. Було встановлено, що фізична особа-підприємець не припинила роботу магазину одягу. Ще одну справу розглянув Петропавлівський районний суд Дніпропетровської області стосовно особи, яка в одному із населених пунктів Петропавлівського району поблизу продуктового магазину здійснювала продаж товару секонд-хенд. Особу визнано винною в учиненні адміністративного правопорушення за статтею 44.3 КУПАП і на неї накладено адміністративний штраф у вигляді 17 тисяч гривень.